9 місяців ця лікарня не бачила пацієнтів. Будівлю Балаклійського медзакладу окупанти зайняли ще в квітні. Тут вигідні позиції, бо поруч ліс, тож пацієнтів і лікарів буквально викинули. Облаштували тут собі казарму та склад боєприпасів. Ось такою побачили свою лікарню медики після звільнення Балаклії. Все було забруднено, все було розкидано, зламане, не тільки двері, вікна і стіни. Саме все необхідне, все, що можна було, вкрали. Моторошно розповідати, бо це дуже психологічно важко це словами передати, що тут творилося. Бруд та руїна, описані стіни. З вересня медики тут все мили та вичищали. Такого не робили, ми їлі прибрали. І двері повибивані, і замки, і повний жах був. Вони тут жили, тут були кроваті, дивани, бруд, одіяла, простині, все було на полу. З жовтня тут почався ремонт, бо дитяче та діагностичне відділення були зруйновані прямими влучаннями снарядів. І ще окупанти викрали та розбили все обладнання. Це нам дали апарат УЗІ новий, бо старого його вкрали. Все вкрали, все, що можна, вони вкрали. Кардіографи, УЗІ, енцефала, урографи, реоваза, апаратуру, ноутбуки, комп'ютера, все це було винесено. Ми готові до прийому хворих. Обладнання дає держава та благодійники. Щодо коштів, то це біля 20 мільйонів коштів обласного бюджету на медичне обладнання. Ну і відповідні кошти резервного фонду. Ми ще підраховуємо остаточну цифру, тому що роботи ще тривають. І це лише перший етап. Тому що у нас ще є відповідне інфекційне відділення, пологове відділення, тобто медичне все там обладнання було вивезено. Ми навіть знаходили його у місті Куп'янську, у звільненому місті Куп'янську. До війни тут працювали 600 медиків. Зараз їх намагаються повернути. Ми дзвонимо, звертаємося до них з екранів телевізора, говоримо, повертайтеся, будемо жити, будемо працювати, кому є де жити, в кого не зруйноване житло, будь ласка, повертайтеся, будемо разом відроджувати і продовжувати нашу діяльність в нашій лікарні. Рівно 70% лікарів повернулося. Троє наших лікарів, три чоловіка, це два хірурга, один анестезіолог в лавах Збройних сил України. Ми чекаємо на перемогу, чекаємо на повернення живими і здоровими наших колег. Завтра прийдуть перші пацієнти. Відкриються 7 відділень. Через тиждень привезуть томограф. Був знешкоджений окупантами. Його вкрали? Ні, його вкрасти неможливо, він досить багато важить. Вони його зіпсували, причому так, що його не вдалося відремонтувати. Відціля було витягнуто саме таке важливе і дороговартісне частина його. Наступною планують відновити Ізюмську лікарню. Коли припиняться обстріли, візьмуться за ремонти в Куп'янському медзакладі. Анатолій Журавльов, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.